Ойкумена художника Володимира Бахтова. Виставка під такою назвою відкрилася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Ойкумена – освоєна людством частина світу. Експозиція присвячена 70-річчю видатного художника. Володимир Бахтов – надзвичайно системний митець. Він працює циклами, він продумує свої проєкти до дрібниць. Він робить їх із великою любов'ю до тієї справи, до тієї теми, яку він представляє в кожному із проєктів. Експозиція складається з 12 робіт. Виставка побудована на любові митця до історії. Для Бахтова ойкумена поділяється на два простори. Мала ойкумена Ольвії та Миколаєва на Дніпробузькому лимані та велика ойкумена Середземномор'я та Європи, де він перебуває зараз. Це неординарна особистість. Він надзвичайно цікавий художник і в творчому пошуці. Він завжди щось придумує, щось знаходить, якісь художні засоби вираження своїх творчих ідей. І ми бачимо його і графічні полотна, бачимо живописні, ми бачимо його оце геліографіті, яке він створив, придумав. Це ж теж мислення художника, яке надзвичайно неординарне. Присутні на відкритті виставки змогли не тільки побачити картини художника. Володимир Бахтов у відеозверненні розповів землякам про ті проєкти, які реалізовує в Європі, і про виставки, в яких взяв участь протягом цього часу. Його неможливо пізнати цілком. Мабуть, і не треба його пізнавати цілком, тому що він малює шлях, куди треба рухатись, а не фіксує якийсь факт. Ознайомитися з ойкуменою Бахтова миколаївці зможуть протягом місяця в арт-галереї на Потьомкінській. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.